Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі 3 листопада, 4 градуси морозу на сьогодні. От, і прийшов на ділянку, де висаджена спаржа. В минулому році ми її висаджували, от, щоб показати, як же вона виглядає на цей час по морозу. От, ну, бачите, отак от вона виглядає. Було доволі тепло, от весь жовтень був теплий, відносно теплий. От дочекались ми вже листопада, і от на 3 листопада вдарив морозець 4 градуси. Ну, отак от вона себе, бачите, сьогодні перший день морозу, ну, тепер уже точно вона вже почне жовтіть, вона вже почала жовтіть. Бачите, вона вже почала жовтіти до цього часу. От тепер от мороз, от, і тепер от вже точно вона вже перепиняє свою вегетацію і буде жовтіти. От засохне, так як сухий бур'ян стане, от, і можна буде зламати, там, зрізати, скосити, от, і прибрати з ділянки. Ну, бачите, от навіть до сьогоднішнього дня вона продовжила вегетацію. І як доказ, бачите, от навіть молодий пагін дала. От. І ну, він примерз, от, тепер вже точно він вже не буде рости. От, все. Тепер вже, ну, я ж кажу, припиняє вегетацію. Це сигнал, ці перші морози, що вже все. От, треба консервуватись корінням і чекати весни слідуючого року. Ну от в такому навіть стані вже можна зрізати спаржу. Ну тільки ж вона не буде ламатися, а треба буде для цього, щоб зрізати, якийсь секатор взяти, от, чи косу і скосити. От тепер вже можна скосити. Або можна це зробити буде пізніше, там навіть перед Новим роком, там, якщо буде погода, от. Але буде сніг уже, то вже буде незручно. Ну, зараз поки снігу немає, от, вибрати час і можна вже зрізати спаржу при самій землі. От. Ну, от, при самій землі, отак, от, там залишити там, сантиметр там, чи якийсь там, чи, ну, скільки вийде, бо не зможете там до самої цієї. От, ну, зрізаєте і все, і прибираєте це бадилля з ділянки чи з поля. Або я ж кажу, можна це буде зробити весною, от вибрати час, але треба встигнути буде до того, як коріння почнуть проростати. От, бо вже як почнуть проростати, вже, ну, будете пошкоджувати ті молоді ростки, от, і буде незручно. От, тому треба буде раненько, як тільки можна буде зайти на ділянку чи в поле, там, щоб не було там грязюки, дощу. От, зрізати, вони будуть сухі, ці бадилля, от, і їх буде зручно ламати, от, і можна буде їх прибрати з ділянки. Ну, така от інформація. Ну, я ще обов'язково покажу, як я зрізаю спаржу. Я це зроблю пізніше, от, хай вона трошки засохне. От, я це зроблю пізніше на ділянці, обов'язково покажу, як це я зробив. От тому, кому була цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, буде ще багато цікавого.